Юрій Стратюк, чим будете дивувати ви, власне, Кошулинський, який висунутий єдиним кандидатом від усіх партій правого спектру націоналістичного? В чому буде його унікальна пропозиція полягати? Ну, хотів би повернутися до теми, чого показував сюжет. От, на жаль, перетворення виборів в клоунаду в країні, в якій триває війна, це не найкращий рецепт. Теж недобрим рецептом є те, що, на жаль, виборча кампанія, якщо говорити про серйозних кандидатів, перетворюється в боротьбу кандидата в президенти олігарха з кандидатами в президенти від олігархів. І ми будемо бачити не змагання виборчих програм, стратегій, а будемо бачити дуже багато медіа-сміття, дуже багато піар-технологій. І насправді люди так і не розумітимуть ті якісь рецепти, які пропонують кандидати. Тому це дуже відіб'ється на кампанії. А хотілося б все-таки, щоб ми мали конкуренцію програм, конкуренцію ідей. І щоб ми розуміли, хто стоїть за цією програмою. Яка історія цієї людини, яку програму він підтримує, яка його політична історія. Ми вирішили, що оскільки сьогодні всі грають на націоналістичному полі, і діючі президенти, і ключові гравці намагаються показати себе націоналістів, то ми, як націоналісти, напевно, теж маємо право мати кандидата від усіх націоналістів. Ми будемо йти з тою програмою, яка була з 1991 року, яка ще не реалізована. Наприклад, у нас в першій програмі було написано створення помісної православної церкви в 91-му році. І ми казали, що російська церква – це однією з ключових загроз національній безпеці. Підвищення боєздатності армії, опертя на власні сили нації. Зараз ми розуміємо, що крім політичного блоку, потрібно включати блок, бо світ втягується в нову економічну кризу, потрібно включати заходи неопротекціонізму. Але це не буде щось кардинально нове. У нас є програма захисту українців, і ми будемо реалізовувати ті пункти програми захисту українців, які ще не реалізовані, бо значна частина з них вже реалізована, той самий Томос, об'єднання, початок об'єднання Української церкви. Ми будемо далі послідовно робити все, щоб Україна перестала бути колонією чи неоколонією, щоб ми відбулися як суб'єктна держава, щоб ми відновили свою ідентичність і зайняли своє гідне місце. А я хочу нагадати всім присутнім тут, що географічно ми є найбільша країна на європейському континенті. І ми мусимо рано чи пізно повернути собі необхідне місце. І мусимо зробити це самі. Багато зовнішніх речей ми отримуємо. Ми отримуємо підтримку в Томосі, політичну підтримку, але домашнє завдання стоїть перед українською нацією, перед її зрілістю. І тут дуже важливо, щоб політичні еліти відповідали стану суспільства, бо 5 років назад на Майдані суспільство було дуже зрілим, об'єднаним, і воно було готове адекватно відповідати на відповіді. Зараз ми бачимо таке намагання суспільства опустити в дитячий стан, коли намагаються складні проблеми вирішити простими рішеннями. Те, що ми бачимо по початку виборчої кампанії. Тому тут ще дуже би хотілося, на що ми будемо свою кампанію звертати, це змагання, це конкуренція ідей. І конкуренція послідовності цих ідей. А ви ідеї збираєтесь яким чином брати? Так, як пан Зеленський пропонує на Фейсбук-сторінці. Я вже казав, ми маємо програму захисту українців. Це програма з 91-го року. Вона є відома. Ми з нею завжди йдемо на всі вибори. І зараз дуже багато наших опонентів. У нас є проблема те, що дуже багато опонентів грає на нашому полі. І ті гасла, які раніше використовували тільки ми націоналісти, зараз багато хто на цьому грає. В цьому є ключова проблема, що люди вже не можуть розібратися, хто більший націоналіст в цій країні. Діючий президент, ключова там опонентка діючого президента, хто інший. Забагато. Тобто ми бачимо, що політичний клас намагається підлаштуватися під ці речі. Тобто зараз, я кажу, є два завдання, які ми маємо вирішити. Зберегти суб'єктність, відновити ідентичність. І те, що загрожує руху України вперед, це монополізація влади, власності, бізнесу в руках олігархів. Якщо ми не зробимо цього, то, на жаль, ми будемо в виборах бачити те, що я казав. Кандидат-олігарх буде змагатися з кандидатами від олігархів. І ми на виході будемо мати величезне розчарування. Ми можемо мати величезне розчарування в кінці президентської кампанії і реванш проросійських сил на парламентських виборах. А за кандидатом Кошулинським стоять якісь олігархи зараз чи ні? Ну, на жаль, ми можемо бачити це по кількості реклами медіа, по підтримці інформаційних каналів. За Кошулинським стоїть його політична біографія, стоїть Всеукраїнське об'єднання «Свобода», стоїть правий сектор, стоять хлопці, які пройшли війну і повернулися, на яких тримається ця країна. Тобто ми будемо вести кампанію за бандерівським методом з хати до хати, з рук у руки. Будемо намагатися дійти до кожного українця і сподіваємося, що все-таки мудрості вистачить в українського народу, щоб 1 квітня не пошили, умовно кажучи, країну в дурні.